МТЕК презентує оригінальну сумку Messenger Bag Elite Hex, що поєднує стильний зовнішній вигляд і ретельно продуманий функціонал. Виготовлена із кордура Hex, високоякісного матеріалу витривалого до механічних пошкоджень. Вставки із кордура 500 ден та кордура 1000 ден, надміцної тканини стійкою до стирання та високих навантажень. Пластикові пряжки від Wujin, провідного виробника фурнітури для сумок, блискавки від YKK, світового лідера у виробництві фурнітури. Messenger Bag Elite Hex має одну регульовану плечову лямку із фастексом швидкого скидання. Сумка закривається на кришку клапан, обладнану двома магнітними замками Fidlock, розробленими в Німеччині. Також конструкція гарантує швидкий доступ до основного відділення та надійно захищає від мимовільного розтібання. По центру клапана розташована велкропанель для кріплення нашивок чи ідентифікаторів. Нижче нашитий стильний шестикутник із логотипом компанії-виробника. Під клапаном знаходиться основне та додаткове відділення. Велике основне відділення вмістить ваш щоденний набір речей. Одна внутрішня стінка виконана із велкровелюру, що дозволяє кріпити модульні вставки. Відділення з м'якою стінкою і фіксатором створено під ноутбук чи планшет розміром до 13 дюймів. Врізна кишеня на блискавці оснащена світовідбиваючим тимляком та знімною вставкою, що виконує функцію жорсткої стінки сумки. Відмінно підійде для документів формату А5 або схожих по розміру предметів. Дві відкриті кишені по боках відділення призначені для пляшки з водою або невеликих циліндричних предметів. Ззовні розташована невелика врізна кишеня на блискавці, що оснащена пулером у формі кільця та розділена сітчатою перегородкою. З тильної сторони сумки є потаємне відділення з хлястиком швидкого відкривання, що призначена для прихованого носіння короткоствольної зброї. Внутрішня стінка виконана із велкровелюру, що дозволяє кріпити кобуру. Спереду, з боку і на дні виробу розташований MOLLE-інтерфейс для навішування додаткового спорядження. Сумка утягується з боків і знизу за допомогою строп. Спинка обладнана м'якою демпферною сіткою, що забезпечує циркуляцію повітря. Messenger Bag Elite Hex точно стане незамінним атрибутом ваших повсякденних пригод.